Таке питання. 26 квітня виповнюється, ну така страшна, страшна дата з дня аварії на Чорнобильській АЕС. Для вас, як для ліквідатора, от за цей час, це вже понад, майже скоро 30 років, що змінилось? От, можливо, в кращу, в гіршу сторону? Соціальне забезпечення, пенсійне? Не бачу я нічого такого ж. В кращу сторону. Ну, в принципі, предлагають, деколи предлагають путівки, але не завжди їх бережно. Фінансова сторона все впирається. Конечно, 170 гривень маловато. Це 170 гривень, це доплата до пенсії? Чи? Да, доплата до пенсії, як чорнобильці. Ну, вона залежить від категорії чи від, від яких чинників? Ну, хто там на групі, то він, звісно, більше отримує. Ну, так, просто нам усім стандартам дають. 150-170 гривень. Кілька... Це друга, друга категорія. Кілька років тому говорилось про те, що пенсії чорнобильцям не виплачуються в повній мірі, і чорнобильці відсуджували, причому відсуджували дуже великі суми, там йшлося навіть про десятки тисяч гривень. Яка ситуація зараз? Чи виплачуються ці гроші? Чи... Ні, ну це хто, ті, хто був за станом здоров'я пенсію отримав. Це на групах, перша, друга група там. Я, в принципі, не на групі, так що у нас стандарт 150 гривень. Ну, слава Богу, що не на групі. Так. Да. А ті, хто за станом здоров'я, то вони там, так, да, була війна трохи. Ну, а от ці події там від 26 квітня, коли ви потрапили саме от... В Чорнобиль? Так. Да. Я поїхав 9 травня, там була моя командіровка в Київ. Та вже я побачив, що там ненормально. В принципі, інформації на то время такої аж не було, щоб там. Так, хтось від когось узнавав, а так, щоб радіо, телебачення, то не дуже про таке розказували. Потім це, потім приїхав Київ, ну всі в селофанах, всі в магазині, бачу, що ну, не так, як повинно бути, повинно, що щось там порядок. Потім приїхав, сказали, командіровку в Київ. Тож не сказали, що в Чорнобиль, зразу то, що їдете в Чорнобиль. Міністерство, а там далі. Ну, в принципі, ми вже знали, куди ми їдемо. У нас 15 чоловік поїхало, і з Львова теж 15, і зробили сводний отряд, 30 чоловік. Обслуговували Чорнобиль, Прип'ять. І у нас були пропуска всюди. Тому що Прип'ять, вона була вже з закритого типу, там, в общем, на радіалю багато було, то її вже там несли службу в АІ, ДАІ, на БРДМах, на спецтехніках, на спецтехніках, і сьогодні були отряди. Пости, а потім почалися вже, коли вже реактор почали закривати саркофагом, буде спецсупровождення цих деталей. Ну, це такі потужні часті металеві. Одна тележка тільки десь 160 коліс. Ну, так довго їхали, нудно супровождали, стягали по всю робіцю. Ну, в принципі, воно так, молоді всі були, ніхто нічого не відчував. Та, в принципі, не повинні були відчувати. Тоже поначалу приїхали, жити нема де. Слава, до спортзалі спали пару ночей, холодно. Вже наладилося все. І скільки ви загалом пробули саме в Чорнобилі? 30. Їхали ми в командіровку на 30 суток. Прийшло 30 суток, ми вже таке чемодальне настроєння. Бах, каже, лишається ще на одне місце. І, звісно, підняли трохи. Хай, чого так? Ну, у кожного сім'ї були такі хлопці, які маленькі діти, жінка одна, осінь, треба заготовити щось на зиму. Ну так нас, коротше, якось поставили перед фактом, але приїхали з міністерства, справ там пару генералів,
заговорщики встати, то все, але потім помаленьку все розгуляли, вони поняли. Ну, всі резко завезли. В принципі, спитали, до нас є претензії за 30 суток, нема. Ну, тоді давайте ще 10 днів попрацюйте і ми знайдемо заміну. Це наша проблема, ми просто на той момент були не... забули про заміну. Ну, так ми ще 10 днів працювали, і сутка туди, сутка назад, сьогодні були сутки. Дали нам такі накопителі, як на вулицю чіпляли, там, скільки хто набрав. Ну, яка доза опромінення. Да, да. Ми думали, ми взяли собі по один здали, а другий, думаємо, десь може в Чернівцях перевіримо, ну, то було безполезно. Тільки десь в Москві. Да, нам там по мінімуму всім цим радіо ці книжки. Писали по... Да, писали так, навірно. Ага, тобто, щоб доза не перевищила, да, що доза? Так, там десь написали 0,26, 0,28, 0,30, так, якийсь мінімум. Ну, кормили хорошо, звісно, питань немає. Ну, слава Богу, що немає проблем з здоров'ям. Ну, немає. Ну, є, кожної людини, але не знаю, чи це від Чорнобиля, чи це з віком це все набувається. А ще які ви завдання там виконували, крім спецсупровід, патрулювання? І патрулювання Прип'яті, пости, отого транспорта, ну і контроль за водіями, тому що в один час там поначалу розрішалося там алкоголь водіям, пиво, спін давали. В той момент, коли саме оце і почало, а потім вже пішла як привичка. Після полоса аварії. Дороги постійно мили водою, там якісь рощі давали. Мокровато було і декотрі не справлялися. Робота обикновенна робота. Як тут, так і там. Ну, це ж ці спецсупровіди на габарі. Було так, що такий десь 130 кілометрів їхали сутки, колеса лапали, вони там міняли їх. Тож такі не габаріти, тому ще таке, що ураганами тягнули якісь японські машини. Ви казали про мародьорів. Було на той час все приїжджі чи це місцеві мешканці? Та, навіть з один з Одеси, працівник міліції там залізли. Ну, що ще там? Там могильників багато було, багато нових машин. Просто люди здавали і отримали талони, і потім одержували нові машини. Я не знаю, чи вони одержували нові машини, але талони видавали і залишали. Ну, в принципі, наших 6 машин теж не випускали, тому що була сильна загрізненість. І вони там так і всі залишились? Ні. Ми позвонили сюди. Начальнику гірка, будете у нас на мітлах кататися, 6 машин лишити, це дуже багато для. Це ж не зараз, що машину вийдемо, бачу, це як зайшов зараз в ГАІ, то техніки і нова, все і хороша, і колись. Хто на мотоциклі? Чернай Іван Іванович на мотоциклі все життя. Це, і взяли, пішли на ПУСО, ці служби, які робили профілактику. Тобто дезактивація? Так, да, дезактивація. То давали нам такі балончики, там писали лак для волос. Але саме содержимо, звісно, було зовсім добре. То вимивали. Їхали декілька разів за 3 дні ми так мили і трохи привели в порядок. І ці машини так і потім контролювали ученицям, так? Да, приїхали додому назад. Їх по списку вивозили. Машини старі були.